Українці віком 60+ зможуть придбати за кошти програми «Єпідтримка» ліки в аптечних закладах та інтернет-аптеках. Купити можна буде будь-які лікарські засоби за рецептом лікаря, так і без нього з 24 січня. За інформацією Міністерства економіки України, банки перевірятимуть вік людини у момент проведення платежу. Коли саме вона оформила картку – неважливо. Головне, щоб на момент купівлі ліків їй вже виповнилося 60 років. За кошти програми можна буде придбати виключно лікарські засоби, а не будь-які інші товари, що є в аптеці. Дуже важливо, що скористатися зможуть всі вакциновані українці, яким виповнилося 60 років, і вони зможуть купувати товари аптек не тільки офлайн, а також онлайн. Не тільки в фізичних аптечних пунктах і в мережах, а також онлайн на сайтах, використовуючи певні там доставки, тому що це також важливо під час пандемії.